Зараз в інфекційному відділенні Закарпатської обласної дитячої лікарні тепло та затишно. Не так давно тут завершили ремонт, який тривав майже 2 роки. Не вистачало лише нового котла та меблів. Однак і це питання вдалося вирішити. Допомогли небайдужі закарпатці, які взяли участь у благодійному забігу «Марафон добра» минулого року. Дуже приємно, ми здивовані були, що є ініціатива молодих людей, які все ж таки захотіли щось зробити, ну або для дітей, взагалі на таке, на суспільне якесь таке корисне. І ми отримали додатково гроші на те, що ми могли трошки все ж таки оновити інвентар всередині, купити якийсь, закупити сучасний котел для того опалення спеціально для нашого відділення, щоб ми були, ну, більш автономні, не залежали від якихось там старого того обладнання. Ініціював благодійний забіг гуський вчитель фізкультури. Команда «Марафону добра» мала на меті зібрати 100 тисяч гривень та подолати дистанцію майже 250 кілометрів за 7 днів. Забіг стартував 16 листопада у місті Рахів і вже 22 листопада завершився у місті Ужгород. Мені прийшла ідея пробігти з одного куточка області з Рахова до Ужгорода протягом 7 днів і під час того збирати кошти на якусь хорошу справу. І ми так якби вирішили зібрати команду. Кістяком команди були люди з Хуста, але в основному ще долучилися під час цього всього заходу люди із Рахова, із Тячева, з Виноградова, з Іршави, з Мукачева. Кошти, зібрані під час марафону, вирішили спрямувати саме на потреби інфекційного відділення обласної дитячої лікарні. Ми зібрали більше 100 тисяч гривень, 105 тисяч гривень, ми закупили котел, плюс, порадившись з працівниками закладу, ще закупили меблі, які їм там необхідні для комфортного перебування дітей, для комфортної праці самих працівників. Організатор марафону добра каже, тішить, що Закарпаття активно долучилось до цієї доброї справи. Та головне, що вже зараз можна побачити результат. Сподівається, такі благодійні акції стануть традиційними і карантин не стане перешкодою для їх проведення.